де парфуми, там і жінка. Вони стали невід'ємною частиною її образу, аксесуаром жіночності та вишуканості. Парфуми – бажана покупка та подарунок, хоча й кажуть, що дарувати будь-яку парфумерну продукцію – моветон та несмак. Тож завдяки нашим порадам ви можете обрати аромат в першу чергу для себе. Немає жінок, які не люблять парфуми. Є жінки, які не знайшли свій аромат. З чого ж почати, як не помилитись? Про це розповіла наш експерт. Звісно, по-перше, обираємо місце покупки. Це мають бути спеціалізовані магазини або представництва компанії-виробника. Не купуйте парфум на вулиці. При перепаді температури аромат іскажає свою істинну, да? Как бы формула, вона вже так не відкриється. И, ну, можно так сказать простым языком, это он испортится. И самое интересное, что если он стоит на солнце, он даже теряет свой цвет. Зараз багато хто сподівається зекономити в інтернеті, де брендові парфуми пропонують зовсім задешево. Если вы возьмете популярные журналы, так, глянцевые, там, Cosmopolitan и так далее, есть то, что сейчас в моде, там, одежда, аксессуары и ароматы. И всегда есть цена. Если вы видите, что цена в этом журнале 2000 гривен от производителя, то как вы можете этот аромат купить за 500 или 800 гривен через интернет-магазин? То есть, ну, вы осознанно разрешаете себя обмануть. И ось вы готовы сделать омріяну покупку. Что можно порадить? По-перше, не користуватись звичними парфумами у цей день. Это лучше делать в первой половине дня. В хорошем настроении, потому что аромат нужно выбирать в положительном настрое. Когда вы приходите в магазин, вы должны точно знать цель, да, то есть какой аромат вы хотите, или это дневной, или вечерний, или это романтический может быть аромат. И говорите продавцу: я, например, сегодня хочу себе подобрать легкий цветочный аромат. И вам должны предоставить как, ну, максимум 3 аромата, то есть не более. Если вам предлагают нюхать кофе, то это миф. На самом деле мы не осознаем дальше. Больше 3 ароматов наш мозг не услышит так, как задумал парфюмер. Зверніть увагу на флакон, упаковку, написи. Если это подделка, то здесь будут размазанные буквы. То есть буквы должны быть четкие. То есть это один из моментов. Еще нужно смотреть внимательно на название. То есть иногда нам кажется, что мы видим брендовые духи, а там может быть просто пропущена одна буква, либо добавленная в конце буковка. Наносити аромат потрібно спочатку на блотер, паперову смужку. Коли пляма від парфумів стане сухою, аромат можна тестувати. І вже той, який понравився, ви наносите на зап'ястя і на мочку, ну, за ухом. И уходите с магазина. Уходите минимум на 20 минут и слышите, как он раскроется. Вот только через 20 минут он раскрылся именно на вашей коже. Не на подруге, не на блостере и так далее. А лучше всего с этим ароматом переночевать. То есть вы уходите домой, вы его слушаете. Если вы его слышите вечером, если вы его услышали утром, и он вам нравится, это ваш аромат, вы идете покупаете. Неправильним є твердження, що власник не має чути власних парфумів. Навпаки, правильний для вас аромат буде нагадувати про себе впродовж дня. Виявляється, за канонами парфумерів, вишуканій жінці варто мати цілих 5 ароматів у своєму арсеналі привабливості. Це дневний, це вечірній, це сезонні аромати, весенні і осінні. И 5-й аромат называется якорь. Это тот аромат, который вы будете использовать только в исключительных случаях, когда идете на встречу с любимым человеком. Парфуми – це мрія у флаконі. Жан-Поль Герлен казав, якщо чоловік закохується у жінку, це означає, що вибір її парфумів був вдалим. Не забуваємо і про стійкість парфумів, яку ви також обираєте, враховуючи свої плани. Є туалетна вода, в ній менше масел, є вода, яка може тримуватися від 2 до 4 часів, і це нормально, тому що утром ми користуємося одним ароматом, а вечором хочемо користуватися іншим ароматом. Є парфумірована вода, вона тримується 6, 8, 12 часів, тобто в ній більше масел, і, відповідно, вона дольше держится. И есть духи. Духи держатся более суток, а то и еще больше. И позбутися впливу аромату в цьому випадку буде складно або неможливо.
Парфуми – це одяг, який не знімають. Їхня суть – розказати про вас, але не все, і не кожному. Так казала Катрін Деньов. Також майте на увазі, що в теплі сезони краще наносити парфуми на виворіт одягу, а у холодні – безпосередньо на шкіру. А як правильно зберігати аромати? Желательно їх хранити в своїх же коробочках і в темному місці, тобто ні на окні, ні в ванній кімнаті. Отже, аромат – це мить щастя, до якої ми завжди повертаємось. Знайдіть цю мить у власних парфумах.